Вони не приховують своїх планів окупувати Запоріжжя, тому що обласний центр їм потрібен як логістичний, промисловий, енергетичний центр, транспортний. Вони ставлять собі за мету повністю знищити все українське, ліквідувати, продовжити далі свої там загарбницькі плани і похождіння. Абсолютно правильно ви зазначили, що вони дуже бояться українського контрнаступу. Постійно це у них крутиться в їхніх і пабліках, і заявах московських гауляйтерів на окупованих територіях. Крім того, вони постійно тероризують населення на окупованих територіях своїми пугалками і лякалками про контрнаступ українських військ. Ну, звісно, вони ж не бовдори і не йолопи, чудово розуміють, що рано чи пізно ми отримаємо наказ і почнемо звільняти територію Запорізької області і далі там Херсонщину і Крим від російських окупаційних військ. Вони, слід зазначити, що декілька днів ми прожили спокійно, активно, дуже ефективно працювала протиповітряна оборона, зокрема на території Запорізької області. Окупанти б'ють виключно по цивільній інфраструктурі, по житловій забудові. Разом з тим треба відзначити, що все-таки вони б'ють в тих напрямках, в яких вони зацікавлені. Це говорить про те, що у них є коригувальники, які якби їм надають координати тих чи інших районів на карті міста Запоріжжя, але окупанти, скажімо так, не досягають своєї мети не тільки через вдалу роботу протиповітряної оборони, а й через те, що вони використовують застарілі боєприпаси для атак на обласний центр. Зокрема, зараз атаки найбільше відбуваються ракетами, чи ось ці С-300, чи все-таки також дрони камікадзе долітають? Якщо ми візьмемо крайні декілька тижнів, то вперше обласний центр був обстріляний саме ракетами. Це були касетні заряди, а до того було неодноразово атаки оцих от іранських дронів, мопедів. Ми посеред ночі десь в проміжку з 4 до 6 ранку вони запускали оці мопеди і місто. Дуже, ну, знаєте, місто ще спить, і воно дуже було чутно, коли вони це пролітають, їхні цей звук рівущий, і потім були атаки на ті чи інші там об'єкти на території міста Запоріжжя. Пане Костянтине, є інформація від мера Мелітополя Федорова про те, що окупанти тримають в заручниках на блокпостах населення Запоріжжя, Херсонщини, а також Луганщини. Ну, от, зокрема, вчора з окупованих частин цих областей терористи випустили до Запоріжжя всього 112 людей. Вони тримають в заручниках для того, щоб пробити потім живий щит, чи дійсно вони очікують, ну, ми бачимо, що деякі гауляйтери починають виїжджати і навіть із запорізького напрямку. Що ось це відбувається? Чому тримають людей? Чому їх не випускають? Теж декілька аспектів. Перше, да, це для них цивільне населення – це живий щит. Друге, вони таким чином тиснуть на людей і, скажімо так, тримають їх в певній напрузі, маринують, а потім пропонують за певну плату, скажімо так, пільговий проїзд через блокпости. Відповідно, це таким чином вони просто набивають ціну своїм так званим послугам. Ну і третє, вони не випускають цивільне населення з окупованих територій, тому що зараз вони активно і вже навіть, можна сказати, агресивно проводять примусову мобілізацію населення окупованих територій до своїх так званих підрозділів. Вони наразі вже створили два батальйони, батальйон Тавріда і батальйон імені Судоплатова. Це такі шоу-батальйони, нібито добровольчі, які вони використовують в якості гарматного м'яса проти українських захисників. Але ці батальйони, вони також і несуть дуже великі втрати, тому що туди кидають погано навчених, погано екіпірованих людей, якби там, ну, десь уже близько там 50, мабуть, втрат вже є, зокрема, в так званому батальйоні імені Судоплатова. Пане Костянтине, і можете нам наостанок коротко пояснити ситуацію на фронті, зокрема, на Запорізькому напрямку, які нині дії відбуваються? Відбуваються бої по всій лінії зіткнення. Наші
сили безпеки і оборони, і збройні сили, і Нацгвардія, і добровольчі формування, наші хлопці з Легіону Свободи. Зараз така найбільш поширена тактика – точково вибивати місця скупчення окупантів, пускові установки, склади боєприпасів для того, щоб убезпечити неокуповані громади від варварських обстрілів. Відбуваються постійні бойові зіткнення. Росіяни зараз сюди заводять і підрозділи тих зеків на швидкоруч мобілізованих, багато ДНРівців, багато кадирівців на території Запорізької області. Також те, що нас турбує, ми постійно Легіон Свободи моніторить ситуацію. Окупанти зараз активно ремонтують і облаштовують автомобільні дороги, які зв'язують окупований Крим, окуповані громади Запорізької області, окуповані громади Донецької області. Ці дороги вони активно використовують для того, щоб постачати сюди військову техніку, особовий склад своїх окупаційних підрозділів і підвозити боєприпаси. Тобто те, що вони говорили, вони облаштовують сухопутний коридор з ДНР через Запорізьку область до Криму. І це якби, ну, може створити дуже великі проблеми і для нас, і для хлопців-фронтовиків, і створити проблеми під час контрнаступу і звільнення Запорізької області від російських окупаційних військ.